щодо бомб ФАП-3000, це також, в принципі, активно обговорювали минулого тижня, зокрема і те, що я так от бачив тезу, що там казали, що взагалі наразі немає у росіян технології, як якісно приєднати ОМПК до такої важкої бомби, мовляв, що її фізичні характеристики не дозволяють, щоб вона якісно і далеко летала. Інше, коли росіяни, я бачив, зокрема, і в своїх військових пабліках, вони обговорювали неможливість причепити цю бомбу на тактичну авіацію. Вони казали, що там буде створено якийсь кронштейн. От на вашу думку, взагалі, от ми розуміємо, що зараз вони нагнітають, бо українці знають, що це дуже руйнівна зброя, це 3000 кілограмів вибухівки. Взагалі, чи реально, що вони реально створять якийсь прототип літаючої керованої ФАП-3000, і це буде у якійсь осяжній перспективі, чи це буде використовуватися саме як психологічний тиск? Я думаю, що це буде використовувати як психологічний тиск. Тут треба знову ж таки розуміти одну важливу складову. Якщо ми кажемо про сучасних росіян, ті, що залишилися на території Російської Федерації, то тут слід зазначити, що у них є можливість, вони вміють насправді гарно копіювати і створювати певні системи, або модернізувати в рамках інженерної думки, яка була закладена в цю систему. Тому що ми бачимо, що вони модернізують шахеди. Якщо ми кажемо, наприклад, про ланцет, то це ізраїльська система. Ми бачимо Форпост, сьогодні збили протиповітряна оборона України. Це ізраїльська система. Тобто вкрадено, доопрацьовано. Звісно, що вони будуть модернізувати в рамках інженерної мислі, яка закладена в цю приблуду. Але далі вони не зможуть піти. Тому, коли ми кажемо про, наприклад, спробу імплементації на ФАП-3000 модуля МПК, тут слід зазначити, що чомусь одразу з'являється інформація про модуль УМПБ з типу з реактивною тягою. Це те, що було використано проти Харкова. Знову таки, тут треба більш уважно досліджувати, тому що якщо вони заявляють про можливість реактивної тяги цих засобів, то треба перевіряти. Знову таки, треба перевіряти, тому що є розуміння, що велика кількість інформації, яка надходить з боку Росії, це треба ділити навпіл, тому що ми бачимо навіть по тактико-технічним характеристикам деяких їх видів озброєння, які ми отримали або затрофеїли, або збили. Тому знов таки, так, це бажання в них щось доробити, щось зробити, щоб воно летіло або наносило якийсь урон, так буде, але я не впевнений, що вони зможуть це реалізувати, тому що є велика кількість протидії, не протидія, так би мовити, знаєте, є велика кількість складових аеродинамічних або фізики, звичайно, яка просто не можна їх змінити і не буде там в небо там або з неба там каміння падати і то щось таке.